Олексій Бориченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучається до нашого ефіру. Олексій, вітаємо. Та, вітаю. Давайте з базових речей. Що таке ця переговорна рамка і чому важливо її затвердити? Тобто, фактично, це ж, ну, я використаю термінологію, яку я пам'ятаю, ще років 3-4 тому використовували. Дорожня карта, як ми будемо рухатися до Європейського Союзу. Чи слушна тут аналогія? В принципі, якщо спростити питання, то таку термінологію, в принципі, можна використати. Переговорна рамка, або рамка перемовин, як її ще називають, це насправді і є початок такий нормативно-юридичний, початок перемовин країни про вступ до Європейського Союзу. Ну, якщо ми зараз говоримо конкретно про Україну, то про Україну. Зараз в нас з грудня місяця почався скринінг нашого законодавства на відповідність цього законодавства Європейського Союзу. І от якраз за наслідками скринінгу Європейська Єврокомісія Урсула фон дер Ляєн напрацьовує цю так звану перемовну рамку. Але, ну, в принципі, цей процес, насправді, він розділяється ще окремо на дві частини. Одна справа, коли напрацьовує Єврокомісія перемовну рамку. І інша справа, що Європейська Рада має цю перемовну рамку затвердити. Тільки тоді, як наслідок такого затвердження, ну, як ви щойно сказали, дорожньої карти, створюється, ну, оголошується перша міжурядова конференція, на якій вже промовляється наповненість цієї перемовної рамки. Серед наповненості потрібно відзначити, що це все ж таки більше нормативно-юридичні, скажімо, рекомендації, аніж рекомендації політичного змісту. І вони досить є стандартними, хоча і відрізняються одна від одної для різних країн, які мають, прагнуть стати країнами Європейського Союзу. Це 33 основних розділи, по яким обов'язково має проходитись перевірка і затвердження з шести перемовних кластерів. Що це означає? Це означає, що в кожному розділі буде відбуватись на підставі скринінгу, наскільки наше законодавство відповідає законодавству Європейського Союзу, і відбуватись така певна синхронізація серед економічного блоку, серед соціального блоку, серед воєнного блоку. Ну, таких основних, скажімо, магістральних напрямків синхронізації, повторюсь, є 33 з 6 кластерів. Вони будуть окремо перезатверджуватись, як робити висновки Європейської комісії, так і про них буде голосуватись Європейський Раді. Про Євросоюз варто, напевне, говорити з огляду на дефіцит державного бюджету 2024 року. Він становить вже 37 мільярдів доларів. Тобто Європа може стати як така, чи вона ж все одно неоднорідна, і кожна країна до нас по-різному ставиться. Де шукати джерела покриття і в зрізі безпосереднього нашого руху в Євросоюз? Поясніть, будь ласка. Ну, знаєте, в принципі, нещодавно прем'єр-міністр Шмигаль на своїй прес-конференції розставив ці акценти, і я думаю, що для всіх стало набагато зрозуміліше, як нам проходити цей 24-й рік, враховуючи, що й дійсно дефіцит майже 40 мільярдів доларів, і потрібно звідкись його перекривати, да, для того, щоб держава мала і свої соціальні зобов'язання виконувати, і, відповідно, реалізовувати наш пріоритет зараз все ж таки на допомогу військовим і посилення нашої обороноздатності внутрішньої. Ну, так от, в принципі, якщо резюмувати, то уряд, як на мене, готовий, враховуючи досвід двох попередніх років війни, де їм вдавалося, насправді, долучати велику кількість іноземних, як би, безпосередньо
поворотних, так і інших запозичень для фінансового наповнення і фінансового балансу внутрішнього дефіциту. Так от, пріоритет цього року, звичайно ж, на допомогу Європейського Союзу, на конкретні допомоги європейських країн, а от тільки, до речі, за рахунок цих безпекових угод і їх фінансової частини наповнення, зараз Україна зможе тільки на 24-й рік акумулювати близько 20 мільярдів доларів. Плюс, якщо до цього доєднати програму МВФ, а останню це на 5 років, на 5 мільярдів доларів на 24-й рік, плюс Світовий банк, плюс окремі країни, наприклад, Японія, яка надала, має надати 12, близько 12 мільярдів доларів, то, в принципі, якщо поєднати ці фінансові ініціативи все ж таки з підсиленням внутрішньоекономічного ринку, розвитку і посилення, скажімо, підприємницької віддачі податків, то насправді Україна має досить стабільно пройти цей 24-й рік. Але не можу все ж таки не сказати про те, що нашому державному бюджету дуже потрібен макрофін від Сполучених Штатів в ці майже 60 мільярдів доларів, і дуже серйозні перемовини ведуться зараз в Сполучених Штатах. Пане Олексію, про новини зі Сполучених Штатів, але дещо іншого штибу. Україна здобула перший Оскар в історії. Стрічка під назвою «20 днів у Маріуполі» перемогла в номінації «Найкращий документальний повнометражний фільм». Її змонтували на основі матеріалів, знятих в оточеному росіянами Маріуполі в лютому-березні 22-го року. Над фільмом працювали режисер Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолетка та продюсерка Василина Степаненко. Вони останні журналісти, які залишалися в Маріуполі та документували знищення російської армії українського міста. За це всі троє отримали поліцерівську премію. Я хотів би ніколи не робити цей фільм, не виходити на цю сцену, і хотів би, щоб Росія не нападала на Україну. Я проміняв би цю нагороду на те, щоб Росія не окупувала наші міста, не вбивала десятки тисяч українців. Але я не можу змінити минуле. Проте ми всі разом можемо зробити так, щоб виправити історію, щоб правда перемогла. Олексію, чому ця перемога вкрай важлива в політичному плані і на міжнародній арені? Ну, ви знаєте, двояке насправді в мене враження внутрішнього це викликає, тому що з однієї сторони це перший Оскар для України. І це, звичайно, величезне досягнення, і це дуже серйозний політичний сигнал про те, що Україна продовжує бути в першому фокусі, і для всіх важливою є тема бути на стороні України в цій найбільшій континентальній війні після Другої світової. Але з другої сторони, звичайно, б краще ми ніколи не отримали цього Оскара, і в нас не було б ніколи війни. Так. Дякуємо вам, пане Олексію. Олексій Буряченко, в тому та й справа. Абсолютно у нас однаково суперечливі з вами думки і сприйняття, але все наше життя сьогодні. І чорно-біле, і сіре, і радіємо перемогам, і дякуємо нашим Збройним силам України за те, що можемо пити ранкову каву. Так і живемо. Ось таке контрастне життя. Ледь не щохвилину Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку.